В місті вже розпочато практичну фазу реалізації енергосервісного контракту по заміні зовнішнього освітлення вулиць міста. Тож протягом місяця буде проведено повну заміну всіх світильників вуличного освітлення на сучасні, якісні, енергозберігаючі ліхтарі торгової марки «Шрёдер». На жаль, на комунальне господарство у нас гроші виділяються за остаточним принципом. Це змушує нас, мене, директорів комунальних підприємств, шукати якісь нові можливості в пошуках, скажімо так, коштів на свою роботу. Оцей проєкт, за який зараз відбувається, це такий достатньо масштабний, амбітний проєкт. Він перший в Україні. Це ЕСКО-модель по зовнішньому освітленню. Що це значить? Що ми, не вкладаючи бюджетних коштів, залучили інвестора з інвестиціями на 7,5 мільйонів гривень. І протягом місяця плануємо замінити всі світильники вуличного освітлення, це проїжджа частина, це вулиці, по яких рухається автотранспорт, на сучасні енергозберігаючі, енергоефективні світильники торгової марки «Шрёдер». Розрахунок за отримані інвестиції буде відбуватись за рахунок скорочення споживання електричної енергії, тобто фактичної економії бюджетних коштів. При цьому частина бюджетних коштів буде залишатись, ну, зекономлених в бюджеті, а 80 чи 85% буде виходити на погашення інвестицій. Протягом 15 років таким чином ми розрахуємося за ці інвестиції, які отримали. Крім того, у серпні планують встановити ще трохи ліхтарів в котеджній забудові Добринінського кварталу. Дивіться, ці ліхтарі були встановлені минулий рік, в принципі, від мешканців Добринінської котеджної забудови Добринінського кварталу був запит. Олександр Захаров дуже активно просував це питання. Але з урахуванням специфіки, яка у нас є в місті, і тут от ми бачимо, що в принципі кабельних ліній не прокладено, бо майже всі будинки будували люди самостійно, то було прийнято рішення все ж таки для того, щоб хоч якось зробити більш комфортним проживання в котеджної забудові Добринінського кварталу. Бо, на жаль, так воно дійсно є, що залишається у нас часто поза увагою і Добринінський квартал, Чернігівський квартал, ну якось може не дуже правильно сказати, що для міста Славутич десь може бути центр, десь окраїна, але так воно по факту існує. Тому прийняли рішення встановити для того, щоб не затягувати з виготовленням проєктно-кошторисної документації, з закупівлею, прокладкою кабельних ліній, було прийнято рішення закупити, в принципі, для Славутича це нове сучасне обладнання, це автономні ліхтарі на сонячних панелях, які працюють, зживляться від сонця, і в них є режими автоматичного включення. От, і встановили на першому етапі 5 ліхтарів для того, щоб пробувати взагалі, як ця система буде працювати в наших, скажімо так, кліматичних умовах, бо в принципі знаходимося на півночі України. За рік жодного зауваження по цим ліхтарям не було. Вони працюють справно, вмикаються навіть при приближенні людини, вони на 100% потужність виходять. Якщо там немає руху, то вночі вони десь виходять на 30-40%. То зараз вже проведена закупівля щодо додатково 10 таких світильників, і на найближчий час вони будуть встановлюватися знов-таки в котеджній забудові Чернігівського кварталу, Добринського кварталу, і в тих містах, от на кладовище планується встановити, де взагалі немає освітлення і немає можливості встановити ліхтарі від традиційних, скажімо так, мереж електроживлення, де прокладені кабельні лінії. Ну і якщо вже ми обговорюємо Добринінський квартал, то на наступному тижні планується відновлення, хоча б часткове відновлення зовнішнього освітлення, там, де у нас знаходиться малосімейки, це 12, 13, 14 будинки. На жаль, також за 30 років достатньої уваги не приділялось цим питанням. Ну, воно було свого часу нове, комунальне, скажімо так, майно, воно рахували, що воно побудовано не так давно, але за цей час воно прийшло вже негідність, і стовби попадали, і світильники порозбиті. Ну, тобто, треба в цьому наводити лад. І наступного тижня частково відновимо освітлення, і зараз буде об'являтися тендер на закупівлю ще додатково торшерних світильників. Будемо в першу чергу орієнтуватися, це Добринінський, Чернігівський квартал відновлювати. Мешканці цієї частини міста задоволені роботою в цьому напрямку. Говорять, що минулорічні ліхтарі працюють, освітлення вистачає, але є інші нагальні проблеми, з якими звертаються до міської влади. Дороги, основної дороги. Треба починати з дорог, а потім далі рухатися. Ті ж мусорні баки,
можете, вот они находятся недалеко от нас, можете снять, в каком состоянии они. И этот вопрос на моей памяти где-то уже порядка, наверное, 8 лет мы пишем, пытаемся. Была еще Жаболенко, был еще Удовиченко Владимир Петрович, то есть ничего не двигается, все как было, так и есть. Що ж стосується дороги в котеджній забудові, питання залишається відкритим. Щоправда, по мірі можливостей з боку влади є реакція та певні тимчасові дії. Ну, взагалі, до минулого року тут не було ніякої дороги. Тобто, був саморобні такі проїзди, ну, приблизно от як от то, що ми бачимо тут. Знову ж таки, на вимогу мешканців почали робити хоч якесь подобіє, скажімо так, дороги, проїзду внутрішньоквартальної по котеджній забудові. Спланували, підсипали відсівом, гранітним відсівом, спланували там проїзди для того, щоб хоча б комунальна техніка могла заходити в квартал і в зимовий період прочищати проїзд для того, щоб могла там чи швидка допомога доїхати, чи пожежна, не дай Бог, що трапитися. Жителі такі дії оцінюють посередньо. Як от вам якість дороги ця? Поки хорошо. Ну, влаштовує водіїв, влаштовує, можна проїхати, так? Ну як, смотря на що. Вам на своей автисе зручно? На этой да, на другой нет. Дякую. Ну, пыль, камни, и все летит. Было бы краще, если бы тут был... Конечно, конечно. Ну и стоимость дороже. Ну, с асфальтом, ну, правильно? Конечно, да. Ну, удобнее приехать, отъехать. А, например, Вена, вот привозили мне вот газоблок. Он мне не подъехал туда, куда мне надо было, потому что боялся, что он застрянет там и так далее. То есть приходилось что, выезжать и забирать товар? Ну, приходилось отсюда носить туда. Міська влада, звичайно, розуміє мешканців котеджів Добринінського кварталу. Та коштів в бюджеті на цю частинку роботи, на жаль, не вистачає. Взагалі-то будівництво дорог – це дуже великі кошти. І, на мій погляд, робити це необхідно, але для цього необхідно визначати пріоритети. Пріоритети при формуванні бюджету ми повинні визначатись, на що ми спрямовуємо кошти. Бо то, що у нас зараз відбувається, це ми так підходить для полатання дир. Там лавочку поставили, там площадку якусь, там дірку залатали, там десь кусок труби замінили. Ну, на все грошей не вистачає. Лікарня, ви знаєте, такі болючі питання, що дуже багато грошей з місцевого бюджету уходить на лікарню, освіта. Але все ж таки будівництво дорог в місті, дороги, якість дорог в місті – це комфорт проживання, це безпека і це, в принципі, обличчя міста. Запитали ми й про кладовище, яке вже давно потребує розширення, бо наразі місць для поховань залишилося трохи менше, ніж два десятки. І попри те, що кошт від будівництва Цхаято, які мали виділити на це болюче питання, скоріш за все, ми не дочекаємось, у міській раді працюють у цьому напрямку. Там був проведений тендер, був визначений переможець, було оскарження тендеру, це по цим грошам від будівництва ЦВЯПу. Оскарження пройшло, інший був визначений інший підрядник, потім там щось втрутилась прокуратура, потім грошим, які від будівництва ЦВЯПи повинні були потрапити на об'єкт інфраструктури. Коли побачили, що це затягується, в принципі, ну, з директором ДЕО була йому дана команда, вийшла техніка нашого комунального підприємства, дорожньо-експлуатаційне управління, розуміючи о тому, що критична ситуація з місцями на кладовищі, було проведено розкарчування і планування ділянки, ну, скажімо так, це там картами називається. Одну карту ми розчистили від пнів, спланували. З наступного тижня виходить з відпустки начальник цеху ремонту комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Директор вже задачу я поставив, щоб ми почали монтувати тимчасову огорожу. Ну, не можна допустити, щоб людей там за забором десь ховали чи в кущах. Ну, це взагалі цинізм вищої міри. Тому не треба чекати цих грошей ЦВЯПа, і ми не можемо їх чекати. Будуть вони, не будуть, це не зрозуміло. Тому таке прийнято рішення своїми силами, поки це робимо, а потім вже будемо з підрядною організацією, яка виграла тендер, якось домовлятися на відшкодування тих витрат, які підприємство взяло за рахунок своєї господарської діяльності на себе. Отож, незважаючи на брак бюджетних коштів, нагальні проблеми в місті, хоч і не швидкими темпами, та все ж вирішуються.